На водозаборі Чинадіївській встановили нові енергоефективні насоси європейського виробника. Вартість нового обладнання – 3,5 мільйони гривень. 4 насоси фірми «Грундфос» забезпечуватимуть безперебійну роботу водозабору та заощадять до 60 тисяч кіловат електроенергії на місяць. А це близько 300 тисяч гривень економії коштів. Водозабір Чинадіївський – найбільший у Мукачеві. Він забезпечує цілодобовим водопостачанням третину міста. Це насосна група з 4 насосів «Грюнфус» з загальною потужністю 88 кВт. Вони будуть забезпечувати фактично ту роботу, яку до теперішнього часу здійснював насос потужністю 160 кВт. Тобто бачимо, що різниця майже у 2 рази. Якщо так говорити в цифрах, щоб було зрозуміло, це економія електроенергії в місяць лише на цьому одному машинному залі з біля 50 тисяч кіловат-годин, тобто в місяць біля 300 тисяч гривень. Тобто насоси, їхня вартість була 3 мільйона 500 тисяч гривень. Тобто, якщо порахувати, то ми бачимо, що приблизно за один рік вони окупаються. Це крім того, що нам дасть економію по електроенергії, це також, по-перше, нам забезпечить стабільний тиск на цій ділянці Чинадіївського водозабору, а також зменшить пориви, тому що переважно пориви відбуваються під час скачків тиску в мережі. Тобто це буде стабільний тиск, який нам буде, по-перше, зберігати мережі, який нам буде давати завжди одинаковий стабільний тиск цілодобово і який буде економити електроенергію.